Ну, ми безумовно про Авдіївку будемо говорити, про те, що відбувається там. Мені здається, що зараз вся увага всієї країни прикута до подій безпосередньо у цьому місті. 110-та бригада повідомила про те, що їх вивели на відновлення і на ротацію, там частково чи повністю, про те, що додаткове підкріплення є. Це означає, очевидно, що оборона Авдіївки буде тривати. Що відбувається безпосередньо на напрямку? На даний момент тривають важкі бої, вони дійсно важкі, і ворог вже більше 30 пусків кабів сьогодні здійснив. А це страшні великі бомби, які вибухають, плюс працює їхня артилерія, плюс насуваються і намагаються штурмувати позиції сил оборони їхні підрозділи, переважно невеликі піхотні групи, але які підтримуються броньованою технікою. Ця броньована техніка і ця піхота знищується з силами оборони, знову ж таки, ворог зазнає величезних втрат, але дійсно намагається перекрити переїзди логістику, намагається підійти до такої ситуації, коли Авдіївка опиниться в оточенні, і стійкість та мужність наших військовослужбовців це те, що заслуговує насправді на величезну повагу, тому що в таких умовах воювати вкрай непросто. Безпосередньо в самому місті яка інтенсивність боїв з росіянами? Ну, знову ж таки, більшість, ну, тобто місто контролюється Збройними силами України, але по периметру окупанти насуваються, інтенсивність дійсно висока. Ворог вражається FPV-дронами, ідуть на деяких ділянках стрілецькі бої. І можна говорити про те, що ця важка ситуація – це те, що чекає на Збройні сили України найближчими днями. І дійсно, от ви зазначили, що певна ротація відбулася. Це вкрай важливо, зважаючи на те, що окупант зосередив біля міста величезні сили. Тобто їх дійсно багато і артилерія їхня працює дуже щільно, в тому числі гаубична артилерія. Але попри це місто тримається, і оборона Авдіївки наразі є дуже важкою, проте контрольованою і керованою. Більше того, ще й на фоні всіх цих подій, я так розумію, що Україна продовжує укріплювати Авдіївку безпосередньо, от на фоні спроб росіян її і оточити, і зайти з усіх можливих сторін. Ну, ми бачили, що зайти з півночі в районі Бердичів, Степове, їм не вдалося для того, щоб перевізти логістику. Вони вирішили обходити Коксохім з іншого боку, тому що, ну, брати Авдіївський коксохімічний завод, без якого захоплення Авдіївки неможливе, ну, вкрай важко. І вони там зазнали величезних втрат, тому що дуже ефективно відпрацювали оборонці, плюс сам по собі Авдіївський коксохімічний завод – це дійсно така Такі територія. Кадри, пане Дмитре, з'явилися сьогодні у мережі, пишуть, що саме так виглядає зараз Авдіївський коксохім. Так, бетонні конструкції захищають, хоча окупанти щодня систематично намагаються їх розбивати своєю артилерією і своєю авіацією. Ми бачимо, що понівечений вже цей завод, навряд чи його можна буде колись відновити, але оборонці там тримаються і, як запевняють, триматимуться надалі. Я хочу запитати от на фоні того, що ми зробили певні ротації, освіжили, скажімо, наші сили там, скажіть, росіяни, враховуючи, що для них надважливо, це ж питання ще й політичне, Авдіївка зараз, і для них надважливо зробити таку перемогу до перевиборів Путіна, подарувати своєму президенту, вони також найкраще з найгіршого готові кинути і кинули вже на Авдіївку, що стосується і людей, і номенклатури зброї, і важкої техніки, ну, тобто все найкраще сьогодні безпосередньо на Авдіївському відтинку. Саме так, і новітня техніка, і підготовлені підрозділи намагаються штурмувати зараз Авдіївку, але, знову ж таки, ну, про яку перемогу можна говорити, якщо вони втратили вже там стільки людей і стільки техніки, сотні одиниць броньованої техніки і десятки тисяч людей. Ну, це величезні втрати і місто, яке, ну, фактично перетворюється на місто-привід, яке перетворюється на руїни.
Сили оборони тримають Авдіївку доти, доки це є ефективно, і доки баланс втрат такий, який нас влаштовує. Водночас слід зазначити, що є підготовлені позиції, і якщо буде прийнято рішення відійти, то очевидно це відбудеться. Наразі ж ми бачимо, що наші військовослужбовці гідно чинять опір і не дають окупантам просуватися з такою швидкістю, з якою вони б хотіли, вочевидь. Те, що росіяни йдуть на рекорд по використанню КАБів, зокрема на Авдіївському напрямку, означає, що їхня авіація поводить себе дещо нахабніше і дозволить собі залітати ближче, попри те, що їм неспокійно. Я розумію, ми знаємо ці випадки. Ну що ж, я думаю, що багато хто з українців чекає, коли у нас з'явиться F-16, тоді значно менш вільно літатимуть їхні літаки, і відповідно ті літаки, які пускають КАБи, будуть знищуватися, і таким чином можна буде говорити про те, що ситуація, ну, якщо не докорінно, то суттєво принаймні зміниться. Наразі ж маємо дійсно шалений тиск ворога, і відповідно стійкість наших бійців і керованість, і контрольованість ситуації. Тому будемо чекати, що буде далі, і напевно, що про плани і про те, що планують дійсно зробити українські сили оборони, ну, напевно, що про це розголошуватися точно не будемо. Пане Дмитре, просто хочеться сказати і ще раз підкреслити про якийсь, ну, абсолютно свідомий такий героїзм наших людей, тих, зокрема, які боронять Авдіївку в таких нелюдських абсолютно умовах. Я хочу вас запитати ще про Новомихайлівку, да, яка трохи нижче за Авдіївку. Розкажіть, що відбувається там, якщо ви можете, так, коментувати, зокрема, цей населений пункт, тому що, ну, воно ж все в розрізі там. Наскільки росіяни там активні, тому що Діпстейт оновили мапу і пишуть про просування росіян, зокрема, і там також. Ну, скажімо так, детально говорити не буду, але дійсно окупанти намагаються демонструвати активність і в цьому напрямку, вочевидь, розтягуючи сили оборони. Тобто, ну, мета їхня, ну, її можна зрозуміти саме так. Тому будемо говорити про ситуацію в комплексі, і наразі ворог і на цій ділянці зазнає також великих втрат. Ну, я думаю, що більше коментувати не слід. Останнім питанням повернемо буквально нас в Авдіївку і відпускатиму вас. Люди, цивільні, пекло в Авдіївці, фактично місто майже мертве. Я знаю, що їх залишається ще там достатньо. Чи є можливість ще щось зробити? Ну, мені здається, всі, хто хотіли виїхати, мали таку можливість до цього часу. Зараз людям залишається ховатися по підвалах, молитися, сподіватися на те, що все-таки їх омине сумна доля. Але зрозуміло, що щільність вогню наразі така, яка ставить під загрозу будь-яке існування. Я не кажу про нормальне навіть життя, а про існування як таке навіть. Спасибі вам величезне, пане Дмитре, що ви знайшли можливість, за те, що робите, величезна подяка. Дмитро Лазуткін, офіцер Збройних сил України, був з нами на зв'язку. Дякую. На все добре.